Привіт! Мене звати Лена і я вітаю вас на моєму каналі. Якщо хтось не знає, я вже 4 роки живу в Кореї і потрапила я сюди завдяки стипендії GKS. Саме тому я вирішила у сьогоднішньому відео розповісти те, що я знаю про стипендію GKS. Спочатку я розповім про мій власний досвід, який він був у мене, а вже потім перейду до того, як її отримувати, які документи подавати і яких з практичних порад. Отже, вперше я подавалася на цю стипендію ще у 2020 році. Тоді я провалилася. Я провалилася на етапі співбесіди, і ніхто не повідомляє, яка причина відмови, тому, звичайно, що я її не знаю. Причиною могло бути те, що я недостатньо була готова, те, що була сильна конкуренція, були кращі кандидати, або, можливо, моя спеціальність, яку я обрала, бо я поступала через посольський трек, тобто через посольство Кореї в Україні, і вони, наскільки я знаю, надають перевагу інженерним спеціальностям або таким спеціальностям, які пов'язані з Кореєю і корейською мовою. Моя ж спеціальність була не інженерна, тому це теж могло бути причиною. Як би там не було, наступного року я подалася знову, уже через університетський трек, і пройшла. Я вступила на магістратуру в університет Донсо в Пусані. Це далеко не найвідоміший і не найкращий університет, але у мене були свої причини, чому я його вибрала. Перша причина – це те, що вступати в регіональні університети, в університети типу Б, тобто такі, які не знаходяться в Сеулі, набагато легше. Вони дуже заохочують нас вступати в регіональні університети, тому що у них в Кореї взагалі є трохи проблема з перенаселенням Сеулу, і, відповідно, вони не хочуть, щоб всі іноземці їхали в Сеул теж. Тому це було просто легше. Але теж у мене була інша причина, це те, що спеціальність, на яку я хотіла подаватися, візуальний контент, вона була доступна англійською мовою лише в цьому університеті. Мені здавалося, що вчитися корейською буде дуже важко, це зробить моє студентське життя набагато важчим, тому це для мене було важливим. І я, в принципі, досі вважаю, що це було хороше рішення з мого боку. Для мене, в моїй ситуації, це хороше рішення. За умовами цієї стипендії ви повинні пройти рік вивчення корейської мови перед початком самого навчання. Це, звичайно, якщо у вас немає сертифікату ТОПІК рівня 5 і вище. У мене його не було, тому мені треба було пройти цей рік курсів корейської, і я особисто вважаю, що це чудова умова цієї стипендії, тому що вона дозволяє не тільки вивчити мову за їхній кошт, а ще й трошки звикнути до Кореї, до суспільства перед тим, як ти почнеш уже навчання. Мій рік корейської пройшов на острові Чеджу. Я була дуже рада, що я туди потрапила, тому що в той час курси корейської повинні були бути обов'язково в іншому університеті і в іншому місті від того, в якому проходить твоя основна навчальна програма. Зараз ці правила змінилися, зараз уже в тому самому університеті, але от тоді було так. І причому цей університет для курсів корейської призначався рандомно, тобто випадковим чином. Мені дістався університет Чеджу. Я була дуже щаслива. Я тоді, коли вступала, знала уже дуже багато про Корею. І на момент, коли були оголошені університети, в яких ми будемо вивчати корейську, я саме дивилася корейську передачу «Ігорі's Bed and Breakfast», яка знімалася на Чеджу. Тому я була просто дуже щаслива. Я пам'ятаю, я по всій квартирі там пригала від щастя. Але бували такі випадки, що люди потрапляли в міста, в яких вони не хотіли вчитися, наприклад, якесь майже село чи щось таке. Коли я приїхала в Корею у серпні 2021 року, коронавірус ще був в повному розпалі, так би мовити. І тому мені довелося перші 2 тижні провести запертою у кімнаті гуртожитку. Це було дуже депресивно, але це вже в минулому, і вам про це переживати вже не треба, на щастя. Загалом, мій перший рік на Чеджу пройшов максимально корисно і максимально цікаво для мене. Це був дуже класний рік. Я знайшла багатьох друзів, я постійно спілкувалася з якимись новими людьми. Знаходити друзів, до речі, було досить легко, тому що ми всі там на мовних курсах були іноземці, більшість з яких тільки от приїхали в Корею, і ми легко йшли на спілкування, навіть такі інтроверти, як я. Дуже
дуже сильні інтроверти. Курси корейської теж були дуже цікаві, хоча з іншого боку дуже інтенсивні, і тому було дуже багато домашніх завдань, дуже багато екзаменів, іноді це було трошки стресово. Там я почала вивчати мову з 3-го рівня, бо у мене вже були деякі знання, тому на Чеджу я пройшла від рівня 3 до рівня 6 і здала топік на 6-й рівень. Так, до речі, здати топік як мінімум на 3-й рівень – це обов'язкова умова для переходу на наступний рівень навчання, тобто до вашої програми, бакалаврату чи магістратури. Якщо ви не здаєте на 3-й рівень, то ви не можете почати навчання. Це така умова стипендії. Далі я переїхала в Пусан і 2 роки навчалася на магістратурі. Мені пощастило, що в моєму університеті для стипендіатів GKS гуртожиток був безкоштовним, тому мені вистачало стипендії на все, що мені треба було. Але, звичайно ж, бувають такі моменти, що цієї стипендії може не вистачати. Якщо гуртожиток не безкоштовний, якщо там за щось ще додатково неочікувано треба буде платити, тому треба зважати на такі моменти. Мені особисто вистачало на все, крім, можливо, мого дипломного проекту, бо знімати короткометражку, як виявилося, це дуже недешеве задоволення. Так. На самій магістратурі теж, звичайно, були якісь стреси, були якісь складнощі, але це звичайна справа для магістратури. Мені здається, це звичайно для будь-якої країни, неважливо, чи ти на стипендії, чи ні, таке завжди буде. Я закінчила магістратуру в минулому році, у серпні 2024 року, і зараз я вже працюю в Кореї. Працюю я не за своєю спеціальністю, я працюю у маркетингу, але ця робота мені забезпечує мою робочу візу, і тому на даному етапі свого життя я цілком задоволена нею. Приблизно таким був мій досвід стипендії GKS. Вона у мене вже закінчилася в тому ж таки серпні 2024 року. І далі я вам розкажу, як її отримати. Щоб ознайомитися з офіційними умовами подачі на цю стипендію і з усіма необхідними документами, треба зайти на сайт Study in Korea. Всі посилання я залишу в описі під цим відео, тому, будь ласка, перевірте їх, і якщо ви хочете щось додатково запитати, будь ласка, запитуйте, але перевірте перед тим опис. Зараз я трошки вам покажу, як знайти інформацію на цьому сайті. Ви заходите на сайт Study in Korea Go KR. Тут будуть якісь оголошення, ось уже є оголошення про набір на GKS, але якщо цього оголошення немає, то ви можете зайти ось Plan Your Studies і Scholarships. Тут ви одразу побачите інформацію про GKS, Global Career Scholarship, і я вам рекомендую зайти на GKS Notice. GKS Notice – це дошка оголошень про стипендію GKS, і тут вони виставляють оголошення про набір, про успішних кандидатів і так далі. Всі оголошення, які у них є, вони виставляють тут. Ось, в цьому році вони вже виставили оголошення, тому ось можете зайти. Тут ви можете побачити такі додані документи. Це правила стипендії англійською і корейською. Потім форма, заявка, яку вам треба буде заповнити, якщо ви хочете подаватися. І інформація про університети в алфавітному порядку. Тут вона поділена на 2 файли. Я вже трошки називала способи подачі, але на стипендію GKS є 2 способи подачі. Це посольський і університетський трек. Посольський трек – це коли ви подаєте документи у посольство Кореї в Україні. Або в своїй країні, якщо ви не з України. Посольство розбирає ваші документи, проводить з вами співбесіду і вже потім, якщо ви пройшли, надсилає ваші документи у НІІТ. А НІІТ, до речі, це, я забула згадати, це ця організація, яка фінансує і організовує всю цю стипендію. Логічно, що правильно NIID, але мені легше казати НІІТ. Тому, надіюсь, ви мене зрозумієте. При посольському треку, якщо ви успішно пройшли посольський відбір, воно відправляє ваші документи далі в НІІТ. А другий трек університетський – це коли ви відправляєте документи
у один вибраний університет. Тобто вам не треба проходити посольство, ви просто відправляєте в університет їх розглядає, проводить з вами співбесіду, і потім уже, якщо ви їм підходите, відправляє ваші документи на розгляд у НІІТ. Насправді, ви тут могли помітити, і тут є така табличка, яка теж це показує. Ось тут у них у файлі пояснюється посольський трек і університетський трек, і ви можете побачити, що в університетському трекі на один рівень менше, тому що вас спочатку вибирає університет, потім НІІТ і все. А в посольському треку вас спочатку відбирає посольство, потім НІІТ, і потім університет ще розглядає ваші документи. Цей трек трошки важчий. Найбільша різниця між посольським і університетським треком – це те, що для посольського треку ви можете обрати 3 університети. Один з них обов'язково повинен бути регіональним, типу Б, тобто не в Сеулі, але 2 інших можуть бути де завгодно. А от для університетського треку ви обираєте тільки один університет, тобто наче як ваш вибір менше. Але з іншого боку, це просто означає, що ви повинні зробити вибір раніше. Теж університетський трек дозволяє вам обирати як університети в Сеулі, так і університети не в Сеулі, що дуже добре, якщо ви хочете в Сеул, наприклад. Але теж, якщо ви будете обирати університети типу Б, не сеульські, у вас більше шансів. Це просто факт, тому що, по-перше, в Сеулі більша конкуренція, туди більше хочуть і корейців, і іноземці, і всі. А по-друге, сама організація НІІТ надає перевагу тим, хто хоче вступити в регіональні університети. На стипендію GKS можна подаватися як на бакалаврат, так і на магістратуру чи докторантуру. Якщо ви хочете подаватися на бакалаврат, то інформація про стипендію, про умови подачі виставляється у вересні. От, наприклад, в цьому році вони вже виставили 5 вересня, і з 15 вересня починається подача документів на посольський трек до кінця цього місяця, на університетський трек до кінця жовтня. Якщо ж ви подаєтесь на магістратуру чи докторантуру, то оголошення виставляється у лютому-січні кожного року. Програма триває 4 роки для бакалаврату, 2 роки для магістратури, 3 роки для докторантури, плюс 1 рік вивчення корейської мови, якщо на момент подачі документів у вас немає топіка рівня 5 і вище. І, звичайно ж, за весь цей час ви отримуєте стипендію кожного місяця. Що прекрасно, заради цього ми і подаємося. Трошечки хотіла б згадати теж про те, що покриває стипендія. Ось тут у них в умовах стипендії, в цьому файлі, який вони оставляють при оголошенні набору, є табличка, яка показує, що стипендія покриває. Ви можете детальніше з нею ознайомитися, але загалом, по суті, вона покриває весь період вашого навчання в університеті, тобто вам не треба платити за сам університет, і ще ви отримуєте стипендію кожного місяця. Плюс квитки туди і назад. В Корею і назад, якщо ви повертаєтеся в свою країну після завершення навчання. Стипендію тут в цьому документі вказано на рік, але у моєму випадку це був 1 мільйон вон на місяць. Плюс 100 тисяч, якщо до кінця курсів корейської у вас є сертифікат топіка рівня 5 і вище. Квоти, тобто кількість студентів, які вони набирають з кожної країни, кожного року інша, кожного року змінюється, тому це треба перевіряти при подачі на цю стипендію. Наприклад, ось тут, теж в цьому ж таки документі, Application Guidelines, ви можете побачити табличку з країнами. Ось, з кожної країни написано, скільки студентів вони набирають в цьому році. І от, наприклад, з України вони набирають 1 людину на загальну програму, 1 людина Overseas Korean, тобто етнічні корейці, і 1 людина на RGKS. Тобто загалом 3 людини. В минулому році ще була програма IRTS, і там набирали насправді з України дуже багато саме для курсів корейської. Порівняно дуже багато. В цьому році цієї програми вже немає. На магістратуру теж інші квоти, це треба подивитися. Я тут, можливо, покажу, які були в якому році для України.
Доступні університети і спеціальності теж перевіряються в цьому ж самому документі. Кожного року правила трошки змінюються, тому навіть якщо ви готуєтеся заздалегідь, я рекомендую завжди прочитувати цей документ повністю, щоб бути впевненим щодо всіх вимог саме в цьому році. Ось тут ми можемо побачити табличку зі списком усіх університетів. Вони, до речі, різні для посольського і для університетського треку, тому на це теж треба зважати. Але отут весь список можна подивитися. І теж нагадую, що тут є архіви з інформацією про усі університети. Там уже більш детально розповідається про всі факультети, які у них є, про умови, які, можливо, додаткові умови, наприклад, портфоліо чи щось таке. Що важливо теж, це те, що у кожного університету і у кожного посольства, тобто в кожній країні, різні дедлайни. І іноді навіть вони додатково вимагають якісь документи, різні правила можуть бути. Тому треба це все перевіряти конкретно в тій установі, в яку ви подаєтесь. Наприклад, у нас в посольстві Кореї в Україні ви можете подивитися оголошення. У них в оголошеннях завжди є оголошення про цю стипендію. Відповідно, ви заходите і обов'язково читаєте всі їхні правила. Тут можуть бути якісь спеціальні правила саме для українців, на що, звичайно ж, дуже важливо звернути увагу. Ось, подача документів онлайн з 15 вересня до 30 вересня. Співбесіда 7 жовтня, оголошення результатів першого етапу відбору 10 жовтня. Дуже важливо, бо це все саме для українців. Якщо ви не з України і дивитеся моє відео за допомогою субтитрів, то дивіться на сайті посольства вашої країни. Якщо ви тільки починаєте цікавитися стипендією, то важливо перевірити, чи відповідаєте ви вимогам для вступу. По-перше, громадянство. Тільки особи, які мають українське, тобто не корейське громадянство, можуть подаватися. Ну, точніше, не обов'язково українське, для українців українське, просто не корейське. Бо для корейців є інші стипендії просто-напросто, і ця саме для іноземців. Тому, що теж важливо, ви і ваші батьки повинні бути не корейського громадянства. Далі, звичайно ж, освітній рівень. Для програми бакалаврату кандидати повинні уже закінчити або бути на етапі закінчення школи або технікуму. Для програми молодшого спеціаліста, яка там у них називається Associate Degree, кандидати повинні закінчити або бути на етапі закінчення середньої школи. Далі, дуже важлива наступна вимога – академічні показники. Ваші академічні показники з попереднього закладу освіти повинні бути не менше 80% від максимального балу. В їхньому Application Guidelines у них є таблиця конвертації, ви можете перевірити, але, грубо кажучи, якщо максимальний бал – це 100, то у вас повинно бути не менше 80. Або ж, якщо у вас все-таки менше 80, ви можете ще податися, якщо ви входите в топ-20% випускників вашого закладу освіти. Далі вікові обмеження. Вікові обмеження у них теж, на жаль, є. Для бакалаврату це 25 років, для магістратури чи докторантури 40 років. Далі теж така трошки неочевидна вимога, але у вас повинно бути хороше здоров'я. Ця умова існує для того, щоб набрати здорових кандидатів, які можуть зосередитися саме на навчанні, а не на вирішенні якихось інших проблем. Звичайно ж, не повинно бути обмежень виїзду за кордон у своїй країні, особливо через кримінальне минуле. Теж є ще ряд обмежень, чому ви не можете подаватися на цю стипендію. Якщо ви закінчили школу або вищий навчальний заклад в Кореї, якщо ви вже раніше отримували GKS, якщо ви отримали стипендію, але відмовилися від неї, то ви вже не можете подаватися на цю стипендію. Але подавати заявку можуть колишні стипендіати GKS, які отримали стипендію за програмою GKS Non-Degree, або студенти за програмою корейської мови IRTS. Тобто це важливо для українців, тому що якщо ви були стипендіатом IRTS, ви можете податися на GKS. Якщо раптом ви не відповідаєте якимось вимогам цієї стипендії, то, будь ласка, не засмучуйтесь, тому що в сучасному світі насправді дуже багато можливостей, дуже багато
стипендій, тому просто шукайте, пробуйте щось інше. І я впевнена, що якщо ви дійсно хочете поїхати в Корею чи будь-куди ще, то у вас це обов'язково вийде. Якщо ж ви відповідаєте всім вимогам, то переходимо до наступного і найголовнішого пункту – документи. Які документи необхідні, які з них найважливіші і на що звернути увагу? Давайте розбиратися. Офіційний список документів ви можете перевірити теж у файлі Application Guidelines, який виставляється кожного року під час оголошення стипендії. Ось тут, будь ласка, ви можете перевірити список документів. Звичайно, що кожного року він може бути трошки іншим. Зазвичай дуже великих змін немає, але дуже важливо перевіряти все. Ось тут я б хотіла, наприклад, сказати, що в цьому році вперше подача документів буде онлайн. Тому, звичайно, що з якоюсь практичною стороною цього питання я ще не знайома, бо ось починається подача завтра, я знімаю це відео 14-го, але я хочу сказати, що це легше. Це набагато легше, ніж відправляти документи отак прямо в Корею, або там навіть в посольство Кореї в Україні. Тому я вважаю, що це на краще, що так змінили. Перший документ – це application form, тобто заявка на участь. Її ви знайдете в списку файлів, ось тут, в списку доданих файлів. Тут насправді написано, в цьому році написано Fill out directly on system, що означає, що вам треба буде заповнити її онлайн, з того, що я розумію. Але ми можемо трошки пройтися, подивитися, як вона виглядає тут, в цьому файлі. Ось так ось виглядає цей файл. Спочатку тут іде у вас перша сторінка, це чек-ліст з усіма документами, які ви або зобов'язані, тут написано required, або можете додати optional, і ви тут просто повинні будете поставити галочки. З другої сторінки починається, власне, уже заявка. Заявка насправді не дуже важка. Те, що виділено червоним, це те, що ви обов'язково повинні заповнити. Те, де червоного немає, те тільки, якщо воно вас стосується. Отже, можемо глянути. Тут ви вибираєте, який трек, посольський чи університетський. Далі ви вибираєте, на яку програму ви поступаєте. Далі бакалаврський ступінь чи associate degree, тобто молодшого спеціаліста. Далі ви вибираєте сферу, на яку ви подаєтесь. Тобто це не факультет, але сфера, до якої цей факультет належить. Далі ваші особисті дані. Ім'я, дата народження в такому форматі, стать, фотографія, чи ви корейського громадянства чи ні, чи ваші батьки. Тут повинно бути, в принципі, ні. Тут ваші контактні дані. Далі ось ця табличка знаннями мови, ви заповнюєте її тільки, якщо у вас є сертифікати топіка або сертифікати якогось з екзаменів англійської мови. Ставите, який у вас рівень, і пишете дату і номер екзамена топіка. Тут ви пишете, який екзамен, якщо у вас є TOEFL або IELTS, і пишете рівень ваш. Далі інформація з вашої школи, назва школи, де вона знаходиться, період, з якого по який ви її відвідували, дата випуску або дата очікуваного випуску, якщо ви ще не випустилися. Тут теж саме для Associate Degree, якщо це якийсь технікум, це обов'язково тільки для тих, для кого це застосовується. Далі ви пишете, чи був у вас уже ступінь бакалавра, і тут ви заповнюєте свої оцінки. Тобто середня оцінка, середній бал з попереднього закладу освіти. Якщо ви поступаєте на бакалавр, скоріш за все, це у вас буде школа, якщо на магістратуру, це бакалаврат. Тут ви пишете, так як воно у вас в школі чи в університеті зазначається, ваш середній бал і максимальний бал, а тут з конвертацією в CGPA. Тобто, якщо у вас не одна із цих шкал, то вам треба конвертувати її. І тут процентне відношення, тобто скільки це в процентах. Тут ось ця табличка, вона, як бачите, не обов'язкова, і тут написано, що якщо у вас цього немає у вашому додатку з оцінками, то вам не обов'язково це заповнювати. Але це, по суті, середній бал за кожний семестр. І я пам'ятаю, що мені, коли я подавалася на магістратуру, це було обов'язково заповнити середній бал з кожного семестру з бакалаврату. Тобто, навіть якщо у вас цього немає у вашому додатку,
то це, в принципі, не так важко самому порахувати і заповнити. Далі тут ви пишете про університет, в який ви хочете вступити. Якщо ви подаєтеся через університетський трек, то тут все просто, ви пишете один свій вибраний університет, сферу, field of study, ваш факультет і, можливо, ще якісь додаткові там підфакультети, які є. Це все є у списку в інформації про університети. Якщо у вас це є, то пишете, якщо немає, то не пишете, це optional. Якщо поступаєте на посольський трек, то тут 3 вибори. Вони розташовуються в такому порядку, в якому б ви хотіли на них вступити, але обов'язково першим зазначити університет типу Б, тобто університет не в Сеулі. На жаль, це така умова є у них. Теж так само заповнюєте сферу, факультет і так далі. Тут, якщо у вас були якісь попередні візити до Кореї, заповнюєте. Тут заповнюєте, якщо були якісь стипендії ще від корейського уряду. І дата, ім'я, підпис. Насправді ця заявка досить легка, тут немає нічого складного, крім, можливо, цього моменту CGPA. Але якщо трошки порозбиратися, то це теж не так важко. Наступний документ – це мотиваційний лист, або ж personal statement, як вони його називають. Цей документ, на мою думку, надзвичайно важливий, тому що це те, чим ви можете виділитися серед всіх інших кандидатів, у яких такі самі хороші оцінки, таке ж хороше знання мови і так далі. Тобто, навіть якщо у них все це краще, то ви можете виділитися за рахунок ось цього тексту, який ви самі про себе пишете. Тут ось вони допомагають вам трошки, вони пишуть, що треба написати, тобто мотивація, чому ви вступаєте на цю програму, ваш досвід навчання, якісь важливі досвіди або люди, які мали на вас великий вплив, якась позаначальна діяльність, яку ви робили, або, можливо, досвід роботи. І якщо це достосовується до вас, теж можете написати про якісь ваші нагороди, або публікації, або якісь, можливо, навички, які ви десь здобули додатково. Тут ось зверху ви можете подивитися, є технічні вимоги, тобто це повинно бути обов'язково написано або корейською, або англійською. Повинно бути не більше 2 сторінок, але насправді 2 сторінки, тобто бажано і не менше. І повинно бути написане Times New Roman розміром 11. Це, звичайно, все дуже важливо. Якщо ви напишете не цим, то вам можуть відмовити, і погодьтесь, що це було б не дуже приємно, якби вам відмовили тільки через таку якусь незначну дрібницю, як не той шрифт. Тому, будь ласка, зважайте на все це. Я б хотіла сказати від себе, що тут вам треба в цьому листі, вам треба показати себе дуже вмотивованою людиною. Вам треба показати, що ви не просто так вирішили поїхати в Корею, а що ви про це вже думаєте якийсь час, або що ви на це дуже серйозно налаштовані, що ви готові працювати, показати це на якомусь досвіді, обов'язково напишіть про якийсь свій попередній досвід, який показує, що ви, коли ви вмотивовані, ви робите все дуже добре і у вас є якісь уже результати. Дуже важливо саме показати на якихось таких практичних прикладах, що ви зможете досягти хороших результатів, якщо ви поїдете, якщо вас відберуть на цю спеціальність. Теж я рекомендую написати грамотно, тому що, будь ласка, подивіться на все це з боку людини, яка буде це все читати. Звичайно, що якщо написано неграмотно, якщо дуже багато якихось одруківок або граматичних помилок, або використання якоїсь дивної лексики, яка там не підходить, то це читати важко. Важко читати щось, що не клеїться. Тому напишіть це так, щоб читати було легко, щоб, прочитавши це, людина, яка буде вирішувати, чи обрати вас чи ні, вона уявить вас як таку особистість, ви будете в її уяві, і вона захоче вас відібрати. Теж ще одна моя рекомендація – це починати завчасно. Особливо personal statement, і далі я покажу study plan. Ці 2 документи важливо починати завчасно, бо постійно якось щось приходить в голову ще. І коли ти написав один раз, то потім ще шліфуєш, і виходить набагато краще. І якщо немає цього часу шліфувати, то це буде той перший варіант, який ще не ідеальний. І, звичайно, немає нічого ідеального взагалі. Але я, правда, рекомендую починати завчасно і
все-таки підходити до цього критично. Перечитувати і переписувати, якщо щось не так. Наступний, третій документ – це Study Plan. Study Plan теж пишемо так само Times New Roman 11 шрифтом, теж тільки корейською або англійською. І тут у нас ми бачимо, що є три частини: Language Study Plan, Goal of Study and Study Plan і Future Plan after Study. У першому Language Study Plan ви пишете про те, як ви хочете вивчити або покращити свою корейську або англійську. Це вже від вас залежить. Ви тут детально повинні розписати, наприклад, під час першого року, тобто року вивчення корейської, ви збираєтеся там здати топік такого-то числа. Розклад топіків можна перевірити на їхньому сайті. І от ви пишете, що я здам такого числа, і я планую до того набрати такий рівень. Далі я планую підвищити свій рівень. Якось так дуже детально бажано розповісти, щоб це виглядало так, ніби ви це планували, і ось ваш план, що ви не тільки що його придумали. Хоча, можливо, і в більшості випадків так і є, ви його придумуєте тільки що. Але це повинно виглядати так, як наче це ваш реальний план. Далі Goal of Study and Study Plan. Це така трошки важка частина, тому що тут ви повинні детально описати, як ви збираєтеся вчитися в їхньому університеті. І, звичайно, якщо ви поступаєте через університетський трек, то у вас є 3 університети. Тому ця частина, і взагалі всі оці ваші письмові частини, вони повинні задовольняти всі 3 одночасно. Тут я рекомендую вам подивитися на сайті університетів, які у них розклади, які у них предмети є, і написати саме, я б хотіла вибрати такі і такі курси, тому що це мені дасть такі і такі навички, які потім мені знадобляться для чогось там. Тут варто теж сказати, який би ви диплом хотіли писати, який би проект ви хотіли робити. Перевірити на сайті ці всі дані, можливо, навіть перевірити професорів і написати, що там дослідження такого-то професора мені дуже подобаються, і я б хотіла там щось, я не знаю, хотіла б, щоб науковим керівником був ця людина, або якось так. Бажано згадати якісь такі дуже конкретні деталі, щоб показати, що ви реально цьому приділили час. І навіть щоб це написати, хоч ви це напишете чисто для заявки, навіть щоб це написати, ви дійсно приділите цьому час. І це вас уже показує з кращого боку, ніж тих людей, які написали просто якийсь абстрактний план. Далі Future Plan After Study. Тут ви, по суті, пишете, де б ви хотіли працювати, ким ви б хотіли працювати, чи ви хочете залишитися в Кореї, чи поїхати назад до своєї країни. Це, звичайно, залежить тільки від вас, і я вважаю, що особливо різниці немає. Важливо показати, що у вас є план, хоча зазвичай його у нас немає, а навіть ті, у кого він є, дуже розчаровуються в ньому. Але вам важливо показати, що у вас план є на майбутнє, що ви це робите не просто так, що ви в цей університет вступаєте не просто так. Навіть якщо це не так, ви повинні сказати, що б ви хотіли робити після закінчення університету. Знову ж таки, щоб показати, що ви про це думали, щоб показати, що ви серйозно до цього підходите. І теж хотіла розказати таку історію, що коли я жила у Варшаві, якийсь час я не могла знайти собі житло, і тому мені довелося тиждень жити у хостелі. Там я познайомилася з дівчинкою-кореянкою, яка подорожувала у Варшаві, і виявилося, що вона працювала якийсь час у посольстві Кореї в Індонезії. І вона відповідала тоді за цю стипендію, за GKS, вона читала всі ці мотиваційні листи і так далі. І вона мені тоді розповіла, бо я сказала, що я зацікавлена в цій стипендії, вона мені тоді розповіла, що вони надавали перевагу людям, які пишуть, що вони хочуть повернутися в свою країну. Звичайно ж, неважливо, як там буде насправді, бо це ви просто пишете свій майбутній план, який може змінитися з дуже багатьох причин. Але вона мені дала таку пораду. Я не знаю, чи варто до неї дослухатися зараз, бо я особисто вважаю, що для Кореї, для організацій, які фінансують оце все, тобто для уряду Кореї, для них вигідно і якщо людина залишиться в Кореї, тобто буде, якщо це талановита людина, яка знайде прекрасну роботу, буде багато заробляти і відповідно багато платити податків, то
Для Кореї це корисно, для Кореї це плюс. І, звичайно, що людина, яка теж вивчиться в Кореї, в якої буде корейська освіта, і вона потім поїде в іншу країну і буде розповідати іншим про Корею, яка Корея хороша, в ідеальному випадку. Це теж позитивно для Кореї. Це їхній спосіб продвигати Корею, змушувати більше людей знати про цю країну. Це їхній soft power. Це те, як вони завойовують світ. І, good for them. Це прекрасний спосіб, я вважаю. Це все, по суті, залежить від вас. І теж і personal statement, і study plan. Ці два документи, як їх писати, ви можете знайти дуже багато відео про це в інтернеті, і я рекомендую їх подивитися, тому що багато про що ви можете не задумуватися, а воно вас трошки, ці всі відео, людей, які вже писали, вони вас наштовхнуть трохи на це. Якщо ви хочете побачити мій personal statement і мій study plan, то напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі. Просто напишіть в повідомлення в інстаграмі. Я додам свій інстаграм внизу, в описі цього відео. Чому я прошу написати в інстаграмі? Це просто через те, що я не хочу розсилати його всім. Тому якщо ви дійсно пишете своє і вам цікаво подивитися на чийсь інший зразок, я можу відправити. Це мені не важко, просто не хотілося б розсилати всім. Наступний пункт плану – це recommendation letter. Це форма 4. Тут ви можете побачити, що тут треба заповнити вашу інформацію і інформацію про те, куди ви вступаєте, і також інформацію про людину, яка буде вам писати цей рекомендаційний лист. Теж дуже важливо, тут у них є така умова, що цей лист, який людина, ваш учитель або професор вам напише, він повинен бути складений, вкладений в конверт, і конверт заклеєний, і по тому заклеєному повинен бути розпис людини, що рекомендує вас. Це все дуже складно пояснювати людям, з мого досвіду вам скажу. Я рекомендую робити це завчасно, щоб не тиснути на вчителів чи професорів, залежно від того, кого ви будете просити. У моєму випадку, я хочу показати, як це було, у моєму випадку, ось, я відправила цю форму, тоді це була форма 5. Мій професор розписався тут, я написала вже всі дані про нього, він просто розписався. І потім він мені надіслав отакий от лист, просто на комп'ютері набраний лист, із своїм підписом. Підпис обов'язково, дата і підпис обов'язково повинні бути на рекомендаційному листі, тут про це вказано у документі. І ось так він просто в такий звичайнісінький собі білий конверт мені його запакував, заклеїв і свій підпис поставив. Пояснювати це вчителям і професорам досить нелегко, але я думаю, що це треба просто пояснити і справитися, загалом це не так і важко. Ну і в моєму випадку, наприклад, я на магістратуру поступала, тому мені писали листи професори з мого бакалаврату. А вчилася я в Польщі, і в той період, коли я їх просила, я була саме в Україні. І тому мені треба було це все онлайн, їх просити, щоб вони мені присилали. Мені здається, що моя інша професорка мені прислала навіть в Україну цей лист. Якось так це було, я вже не пам'ятаю, це було дуже складно. Але у випадку, якщо ви вступаєте на бакалаврат, наприклад, то ви просто просите своїх вчителів написати, і це трошки легше, бо вони, звичайно ж, вас добре пам'ятають, добре знають. Трошки складність є в тому, що цей лист, звичайно ж, повинен бути написаний англійською або корейською мовами, і тому це можуть написати тільки ті, хто володіє англійською і корейською мовами або корейською мовами. Але, з іншого боку, з сучасними технологіями, мені здається, що цей лист можна написати, і просто ваш вчитель чи вчителька може написати і перекласти за допомогою чата GPT. Чат GPT перекладає дуже добре, дуже натурально. Можливо, видно, що чат GPT, але я маю на увазі мова натурально зрозуміла. І просто поставити від руки дату і підпис внизу. Мені здається, що це теж нормальний рекомендаційний лист. І зараз тут теж вказано, що оскільки зараз з цього року ми подаємо документи онлайн, то ви скануєте інформацію про людину, яка вас рекомендує, і завантажуєте онлайн
на їхньому сайті, а вже потім, коли вас відібрали на першому етапі, ви повинні відправити ці листи в посольство або університет, в залежності від того, як ви подаєтеся. Наступні два види документів – це GKS Applicant Agreement і Personal Medical Assessment. Ці два документи – це найлегші з цих документів, мені здається. Це згода заявника GKS. Тут ви просто повинні поставити скрізь галочки і розписатися. По суті, ви погоджуєтеся на те, що ви ознайомлені з інформацією, що ви будете вчитися, що ви будете поважати корейську культуру і суспільство і так далі. Це все, звичайно, повинно так бути, і тут ви просто ставите скрізь галочки, без роздумів. Ну, точніше, прочитати ви повинні, бо ви повинні знати, на що ви погоджуєтеся. Але у вас немає вибору, ви скрізь повинні поставити галочки. Особисте медичне оцінювання – це теж дуже легкий документ. Тут ви пишете, чи є у вас проблеми, чи немає у вас проблем. Тут написано список, там, діабет, алергія і так далі. Ви просто пишете ні, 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 ні. І так, де у вас є якісь проблеми. Я знаю, що програма GKS має право відмовити людям, у яких є якісь серйозні проблеми зі здоров'ям. Але, наприклад, такі речі, як алергія, то я не думаю, що дуже вплине. Я, наприклад, у мене є алергія на дуже багато що, я написала так і розписала на що. І, звичайно, що в моєму випадку це ні на що не вплинуло. Наступний документ – це у нас Proof of Citizenship, тобто документи, що підтверджують ваше громадянство. По суті, як ви можете підтвердити своє громадянство, це ви просто повинні зробити копію свого паспорта закордонного, тому що там англійською мовою. Але ви теж повинні підтвердити громадянство ваших батьків. Тобто, в моєму випадку я просто зробила копію закордонних паспортів моїх батьків. В закордонних паспортах все пишеться англійською мовою, тому мені не треба було нічого нотаріально перекладати. Але те, щоб підтвердити, що ви є дитиною цих батьків, ви повинні надати свідоцтво про народження. Воно у мене українською мовою, і, звичайно, що мені треба було його перекласти. Отак це виглядало. Тут копія, тут нотаріальний переклад, і тут підписи і печатки тих, хто мені його нотаріально завірили. Це просто робиться в агентствах перекладу, які роблять нотаріальні переклади. Вони знають, як все це робити, тому просто туди це треба звернутися. В такому випадку, якщо у вас так само у батьків є закордонні паспорти, то ви просто подаєте копії закордонних паспортів своїх батьків, копію свого паспорта і нотаріально перекладене свідоцтво про народження. Якщо ж у ваших батьків немає закордонних паспортів, то ви так само, як і свідоцтво, перекладаєте нотаріально паспорт, копії паспортів ваших батьків, внутрішнього паспорту ваших батьків. Наступний пункт – це High School Graduation Certificate. Це, тобто, вам треба подати документ про закінчення або довідку про очікуване закінчення середньої школи або технікуму. Я не знаю, чому тут написано середньої школи просто, 9-11 клас. Я, якщо чесно, в всьому цьому не дуже розбираюся, я подавалась на магістратуру, а не бакалаврат. Але загалом мається на увазі, що у вас повинен бути підтвердження, що ви випустилися з попереднього закладу освіти. Звичайно, що в цьому випадку, якщо він у вас не англомовний, то написаний не англійською мовою, то вам теж треба нотаріально його перекласти. На жаль, це так. І ще й апостиль треба зробити. Треба зробити апостиль, що підтверджує, що цей документ дійсний. Всі оці документи, які знаходяться в цій виділеній частині, вони повинні бути апостильовані. Ну, або нотаріально перекладені. От такі документи, як дипломи, вони повинні бути апостильовані. Я знаю, що я свій диплом подавала з бакалаврату. Я на бакалавраті навчалася в Польщі англійською мовою, і, відповідно, диплом і додаток з оцінками у мене були англійською мовою. Мені не треба було нічого перекладати. Але апостиль мені треба було зробити в Польщі. Далі що у нас? Academic Transcript of High School Curriculum. Це у нас виписка з оцінками. Звичайно, що до диплому йде виписка з оцінками, і її теж ви повинні надати. Тут теж варто згадати, що якщо шкала оцінювання вашого закладу навчання не відповідає їхнім стандартним,
я тут десь додам, які у них стандартні, то ви повинні надати свою табличку, яка конвертує вашу шкалу оцінювання у одну із стандартних, або в 100% шкалу. Я, наприклад, пам'ятаю, що я це робила. Я не знаю, чому я це робила, можливо, на всякий випадок, але я зробила свою табличку, просто розписала, що є 80%, що є 85%, 90% і так далі. І пам'ятаю, що я ходила в деканат і попросила їх поставити печатку чи розписатися, щось таке. І вони це зробили. Тобто це був якби офіційний документ, який підтверджував, що наша шкала оцінювання ось така. Далі ми бачимо, що тут є якісь ще документи, але вони вже не обов'язкові. Вони обов'язкові тільки у випадку, якщо це до вас застосовується. Наприклад, ось тут йдеться про associate degree, тобто ступінь молодого спеціаліста, і відповідно тут вам треба подати теж диплом про закінчення або про очікуване закінчення свого попереднього навчального закладу. І теж виписку з оцінками так само. Далі, якщо ви представник діаспори корейської, вам теж треба якийсь документ, який це підтверджує, надати. Треба теж надати документ у разі, якщо ви були громадянином Кореї, але вже не є. І якщо ви є нащадком ветеранів Корейської війни, то ви теж повинні надати довідку. Я дуже сумніваюся, що хоч хтось, хто мене зараз дивиться, є нащадком ветеранів Корейської війни, а навіть якщо і є, то, скоріш за все, на жаль, на превеликий жаль, не з того боку, але що ж. І інші документи, які хоч і написано, що вони не обов'язкові, але вони дуже важливі. Наскільки я знаю, вам даються додаткові бали автоматично, якщо у вас є топік, наприклад. Тобто, якщо у вас є топік, якщо у вас є сертифікати з англійської мови, такі як TOEFL або IELTS, то, будь ласка, додавайте їх. Якщо у вас немає, рекомендую здати. Тобто, на цей рік уже не вийде, але якщо ви подаєтеся пізніше, то дуже рекомендую. Далі, якщо у вас є якісь нагороди або сертифікати, якісь виписки, якісь публікації, можливо, ви робили, то теж все це додавайте. Це теж все вам дасть додаткові бали, так сказати. І я не знаю чому. Тут написано, що це не обов'язково, але теж ваш паспорт. То я пам'ятаю, що я подавала копію свого паспорта, можливо, це було для підтвердження громадянства чи що, але я точно подавала, не знаю, чому тут не обов'язково написано. Отже, ви тут бачите, що з цього року подаємо документи онлайн, тому це, звичайно, все набагато легше, набагато спрощує процес подачі документів, але уже після того, як вас відберуть на першому етапі, ви повинні все-таки надіслати все це знову. І тому оцей процес подачі документів після першого етапу дуже схожий на те, як я це робила. Всі документи повинні були бути в оригіналі і 3 копії. Потім, звичайно, що всі документи повинні бути англійською або корейською, або нотаріально завіреним перекладом на англійську або корейську. І ще теж дуже важливо, що всі документи не підлягають поверненню. Тому, якщо, наприклад, це якийсь документ, який ви більше не зможете отримати, то ви повинні зробити його нотаріально завірену копію перед тим, як відправляти. Це буде прирівнюватися оригіналу. На початку файлу Application Form є оцей чек-ліст зі списком документів, і всі документи повинні бути розташовані в порядку в цьому. І тут все повинно бути відмічено, що ви поклали. І теж в правому верхньому кутку кожного документа має бути вказано номер і назву відповідно до Application Checklist. Я, наскільки я пам'ятаю, я робила це за допомогою Post-it Notes, оці такі клейкі листочки, які ти приклеюєш, і просто на тих листочках я писала. Якщо все добре і ваші документи пройшли відбір, наступний етап – це співбесіда. Зазвичай співбесіда проходить онлайн або навіть, наскільки я знаю, в деяких випадках по телефону. Звичайно, що в кожному випадку питання будуть якимись іншими, тому що це, звичайно ж, залежить від людей, які їх задають. Але такі дуже часто поширені питання – це, наприклад, яка мотивація у вас вступати в Корею або на цей факультет, до цього університету, чому саме цей університет? Отакі питання є дуже велика ймовірність, що вони вам трапляться. Далі, звичайно ж, як ви плануєте використовувати цю спеціальність у майбутньому? Або як ви плануєте користуватися цією
стипендію. Якщо у вас буде співбесіда з університетом, то я думаю, що питання будуть більш пов'язані з вашим напрямком. Але якщо співбесіда з посольством, то багато питань будуть такі більш абстрактні. Наприклад, чому ви вважаєте, що ви хороший кандидат для цієї стипендії? Чим ви відрізняєтеся від інших кандидатів? Щось таке може бути. Теж дуже поширене питання – це представитися корейською мовою. Якщо ви, звичайно, зазначили десь, що ви знаєте хоча б трошки корейську мову. І тут не важливо, щоб ви дуже там якось ідеально сказали, просто я рекомендую все-таки підготувати. Не обов'язково його заучувати. Я завчила в той час, бо моя корейська була дуже слабенька. Я особисто вважаю, що на співбесіді дуже важливо показати сильну мотивацію, що вам це треба, що ця стипендія вам допоможе, що ця стипендія допоможе вам досягти тих результатів, які потрібні і вам, і світу, і взагалі. От мотивація повинна бути велика. І не обов'язково, щоб це так насправді було, звичайно ж. Просто підготуйтеся і розкажіть це так, наче ви щирі, впевнені в собі і дуже вмотивовані. Це дуже важливо. І теж зараз дуже багато є відео про те, як проходити співбесіду саме на стипендію GKS, тому рекомендую їх подивитися. Вони, звичайно, в більшості англомовні, і якщо ви хочете на цю стипендію, то англійську бажано знати, тому це навіть на краще. Я проходила співбесіду двічі, той раз, коли я провалилася, і той раз, коли я пройшла. Перший раз це був посольський трек, і я тоді проходила співбесіду онлайн десь з 4 людьми з посольства. Я вже зараз не дуже пам'ятаю, але мені здається, вони всі були корейці. І вони питали мене дуже такі загальні питання, як ви бачите себе через 5 років, чому ви хороший кандидат і так далі. Але я провалилася. І вони тоді, я пам'ятаю, вони ще в кінці мене запитали, чи є мені щось додати. Вони не запитали, чи є у мене запитання. Вони просто сказали, чи є щось додати. І я сказала, ні, нічого, бо я тоді дуже нервувала, і мені хотілося поскоріше вже закінчити цю співбесіду. Так от, я рекомендую так не робити. Я рекомендую придумати, що ви хочете сказати, або що ви хочете запитати. І коли вам таке скажуть, все-таки сказати щось таке, що покаже вас хоча б ще трошечки краще, ніж ви вже показали себе. Тому, будь ласка, не втрачайте цей шанс. Це хороший шанс. І другий раз я проходила співбесіду уже з університетом. Там було 2 людини. Одна людина така більш з організаційної частини, він потім був моїм координатором по стипендії GKS. І друга людина була головним професором мого департаменту в університеті. Там питання вже були більш пов'язані з моїм досвідом роботи, бо у мене був досвід роботи за спеціальністю, з моїм досвідом навчання на бакалавраті. Теж ми обговорювали моє портфоліо. Більш практичні просто питання були. Теж на це зверніть увагу, що там більш теоретичні, за університетським треком більш практичні. Якщо після цього вас успішно відібрали, вітаю! Я дуже вибачаюся за перепади світла, у мене просто камера вже пару разів розряджалася, і тому я знімаю це відео просто цілий день. Але якщо ви пройшли співбесіду, то ваші документи далі відсилаються в організацію НІІТ, де вони вже будуть відбирати. Немає ніяких гарантій, які означають, що вас відберуть чи не відберуть, це залежить багато від чого, від конкуренції найбільше. Після цього відбору вони виставляють список успішних кандидатів другого раунду, і для університетського треку це означає уже фінальні успішні кандидати, а для посольського треку це ще означає перевірку у університеті. Це 3-й тур, тобто ваші документи відправляються уже в ті університети, які ви обрали, і вони дивляться, чи ви їм підходите. На цьому етапі, наскільки я знаю, деякі університети можуть провести ще свої співбесіди, але це не обов'язково. І далі вони всі разом оголошують уже фінальні результати, що ось ці кандидати пройшли і за тим туром. І от якщо ви пройшли уже всі ці 3 тури, то наступний етап – це ще медогляд. Це не етап, це вже майже нічого не значить, це вже майже формальність, але все-таки це нормальний офіційний медогляд, який ви повинні пройти, і повинна бути печатка, це вже не особисте самооцінення свого
стану здоров'я. Якщо у вас не виявлять наркотики або якісь такі важкі захворювання, то вам нема чого хвилюватися через це. Але теж варто сказати, що в моєму випадку мені було важко знайти людину, важко знайти лікаря, який би підписав цей документ, бо він англомовний, і вони всі казали, що ми не можемо таке підписувати. На щастя, я знайшла лікарку, тому я рекомендую не здаватися, просто шукати. Я знайшла лікарку, яка знає англійську, і вона сказала, що вона може це підписати, тому я просто походила по всіх лікарях, перевірила все, що треба, там, наприклад, флюорографія, зір, всі аналізи, там аналіз крові, гемоглобін, все оце. Я все це перевірила і просто прийшла уже з цими всіма документами до неї, і вона просто проставила, ось у мене є такий самий український і англійський документи. Я не пам'ятаю вже, чи ці документи були виставлені десь на сайті Посольства Кореї в Україні, чи я сама його зробила, можливо, переклала. Я така, що могла сама просто перекласти. Я вже не пам'ятаю, як це було, але в мене от є два ідентичні документи, один з яких англійською, один українською. І тому, відповідно, вона, звичайно, просто заповнила все українською і потім перенесла все в англійський документ. Це було неважко. І після цього уже НІІД виставляє офіційний список всіх успішних кандидатів, які отримали стипендію в цьому році. І вже потім з вами зв'яжеться координатор саме з вашого університету, з яким ви вже будете вирішувати, на коли і звідки купляти квитки в Корею. З моїх таких особистих порад, по-перше, як я вже згадувала, я рекомендую починати готуватися завчасно. Звичайно, що правила можуть змінитися чи щось таке, але готуватися завчасно треба. Тому що написання мотиваційного листа і навчального плану займає дуже багато часу. Потім рекомендаційний лист, теж, щоб не тиснути на вчителів-професорів, треба попросити завчасно, щоб у них був час це написати. Крім того, як я вже згадувала, я рекомендую перечитувати і виправляти. Я маю на увазі мотиваційний лист і навчальний план. Наступна моя порада – це ретельно перевіряйте все. Ретельно прочитайте весь оцей файл Application Guidelines, тому що дуже неприємно, коли тобі відмовляють через якусь дуже таку банальну, незначну помилку, як, наприклад, якесь незаповнене поле чи не поставлена галочка. Тому, будь ласка, прочитайте все це, відправляйте згідно з дедлайнами, це теж дуже важливо, звичайно ж. І моя фінальна порада – не здавайтеся, тому що ви можете не пройти. Ви можете не пройти ось в цьому році бакалаврат 3 людини. 3 людини, при тому, що одна з них – це етнічний кореєць, і, відповідно, це дуже малі шанси. Але я рекомендую не здаватися. Якщо для вас це важливо, просто пробуйте наступного року. Дуже багато хто з тих кандидатів, які отримали стипендію, вони отримали її не з першого разу. Якщо вам це дуже треба, то прикладайте зусилля і ви її отримаєте. Просто думайте теж для себе, чи треба воно вам. І теж хочу нагадати, що ваш вступ і ваш досвід в Кореї, якщо ви отримаєте стипендію, він буде вашим особистим унікальним досвідом. Він не буде таким самим, як мій, він не буде таким самим, як тих людей, яких ви інших дивитеся в Ютубі. Тому не варто покладатися тільки на мій досвід. Ви можете, наприклад, поїхати в Корею і повністю в ній розчаруватися. Наприклад, коли я проходила мовні курси, у нас на Чеджу була дівчинка, яка десь під кінець осені, тобто ще навіть перше півріччя не закінчилося, вона зібрала свої речі і поїхала додому. І вона вирішила завершити цю стипендію не через те, що їй було складно, а просто через те, що їй не подобалося в Кореї. Я точно не знаю, я не була з нею дуже близька, але з того, що я знаю, їй просто не подобалося, і, можливо, це було пов'язано з Чеджу, що це острів, що це трошки ізольоване місце. І це теж нормально, це теж її вибір, який може привести до кращих набагато результатів в її житті. Це не варто розглядати як поразку. І тому я просто хочу вас підготувати до того, що ваш досвід буде саме вашим унікальним досвідом, не таким, як мій. Мені особисто, і знову ж таки я нагадаю, що це тільки мій особистий досвід, в Кореї дуже подобається. І от перший рік на Чеджу це був, мабуть,
найкращий рік в моєму житті. Правда, в мене було скільки приємних спогадів, скільки приємних емоцій, деякі неприємні. Наприклад, не буду приховувати, що перший тиждень не пройшов без сліз, тому що, все це було дуже стресово. Переїхати в іншу країну – це стресово само по собі, а потім ти ще сидиш 2 тижні на карантині, бо тоді мені треба було сидіти. І у мене постійно були оці переживання, які я не могла нічого з ними зробити. Я не знала, чи вийде у мене знайти друзів, чи буду я розуміти щось в магазинах корейською. Але нічого, я потім знайшла друзів, я потім призвичаїлася. Мені дуже подобалося жити на Чеджу, незважаючи на те, що в Сеул я поїхала тільки в лютому, тільки через півроку після того, як приїхала в Корею, я вперше поїхала в Сеул. Але це мене абсолютно нітрохи не засмучувало, мені було що робити на Чеджу. І навчатися теж, звичайно, мені подобалося, вчити мову корейську. Я була задоволена цією програмою, і тому я не можу не рекомендувати цю програму. Я її дуже рекомендую. Якщо вам це цікаво, якщо вам цікаво поїхати в Корею, і ще, що важливо, вчитися, якщо вам цікаво вчитися теж, то спробуйте. Я думаю, що це дуже хороша програма, яка дає дуже багато можливостей. І якщо ви будете пробувати, то я бажаю вам удачі, я буду тримати за вас кулачки. Якщо у вас є якісь додаткові питання, то, будь ласка, задавайте в коментарях. Просто це таке відео трошки важко мені було його зробити через 4 роки після того, як я поступала. Тому, можливо, я про щось не поговорила, можливо, зараз є якісь інші важливі питання, які я пропустила. Тому задавайте питання, я на них відповім, або, можливо, навіть ще буду знімати якісь відео на тему GKS або життя під час GKS. Тому я буду тільки рада вашим питанням. Мій канал ще дуже маленький, йому потрібен розвиток, і такі от речі, як коментарі, дуже допомагають. Тому, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, підписуйтеся, якщо вам цікаво про моє життя в Кореї. І до зустрічі в наступних відео!